Поговоримо про те, що відбувається у Запорізькій області. На зв'язку з нами голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, вітаю вас. Вітаю я вас. А як минула ніч в області і яка ситуація на тепер? Ми бачимо, що ворог почав ще інтенсивніше обстрілювати Запорізьку область. За останню ніч це 404 обстріли території Запорізької області. Дещо збільшилося з минулого тижня, було в середньому 350. Ми бачимо, що сьогодні це в середньому рівна частина як артилерії обстрілом, так і FPV-дронами. Чергові 7 будинків цивільної інфраструктури повністю зруйновано. Тож ворог продовжує тримати в шаленій напрузі всіх мешканців території Запорізької області. Ну от якраз хочу запитати, а що з гуманітарною ситуацією через відключення світла, з водопостачанням? Ну це ж південь, з водою проблеми часто бувають. Основна проблема, яка в нас є з водопостачанням, це після того, як ворог зруйнував нашу Каховську ГЕС. І, звичайно, частина Запорізької області здебільшого окупована, а менше не окупована, то відчувають дефіцит питної води. Тому сьогодні є проблеми в лівобережній частині Запорізької області з водопостачанням, які ми намагаємось вирішувати. Буквально вчора була проведена відповідна нарада, на якій вже прийняті рішення, і буде придбане відповідне насосне обладнання, щоб мешканцям якомога швидше вирішити питання щодо поставки питної води. В цілому на території Запорізької області і обласного центру немає перебоїв з водопостачання, так як, не дивлячись на графіки відключення електроенергії, звичайно, вся інфраструктура з водопостачанням є критичною інфраструктурою, тому вона не відключається і перебоїв з водопостачанням немає. Що стосується енергетики, то як і вся наша держава, сьогодні ми живемо в графіках відключення категорій, і це вже, можна сказати, є звичайний план на добу, тому наші мешканці заощаджують для того, щоб наша держава мала змогу полагодити всю енергетичну систему, і ми вже могли жити повноцінно з електроенергією. Скажіть, будь ласка, в цій ситуації, що з пунктами незламності? Чи всі готові до роботи? Ви напередодні повідомили, що вони поки що не працюють, бо потреби в них не було, але готові їх відкрити. Розкажіть, будь ласка, деталі, якщо можна. Так, насправді, пункти незламності сьогодні повноцінно не функціонують, тому що в них немає потреби. Наші мешканці прилаштовуються до графіків відключення, які заздалегідь до них доводить обленерго, обласна адміністрація, і таким чином підлаштовують свій графік. Як тільки відключення електроенергії буде більш ніж 4 години, то одразу відкриються на території Запорізької області або районно відкриються 420 пунктів незламності, які знаходяться в повній готовності, де мешканці зможуть підзарядити свої пристрої, мобільні телефони, де вони зможуть мати доступ до інтернету, також там, де буде надано гаряче харчування. Тож всі пункти незламності, більшість яких знаходиться в школах, в сільських клубах, в амбулаторіях, в медичних закладах. Тож всі наготові, розуміють, що у нас у разі критичної ситуації всі швидко розпочнуть роботу протягом 4 годин. А важливим питанням для міста і області є побудова, безумовно, укриттів, підземної інфраструктури і, зокрема, 10 підземних шкіл, які, за вашими словами, збудують в Запорізькому районі і в обласному центрі, якщо я правильно зрозумів, до кінця цього року. На якому етапі зараз будівництво? І чи йде воно за графіком? Чи є щось, що заважає? Я не сказав би, що є щось, що заважає, але ми всі маємо зрозуміти, що це такий складний процес. Сьогодні досвіду в будівництві підземних укриттів, яких може відбуватися повноцінно на навчальний процес, то в нас великого немає. Лише окремий досвід є в наших колег в Харківській області. І, звичайно ж, сьогодні ми здобуваємо цей досвід. Є також питання, яким чином зв'язувати стару школу з укриттям. Чому? Тому що, якщо не буде цього сполучення, то це також додаткова небезпека для школярів. Наша задача, щоб був і зв'язок між старою школою та укриттям, щоб ще більше надати безпеку для наших дітей. Також сьогодні вже розпочато будівництво на території Запорізької області укриттів підземних шкіл. Вже ведеться будівництво 5 шкіл, закінчуються тендерні процедури по
ще декільком школам, і на це нам виділено фінансування з державного бюджету в сумі 420 мільйонів гривень. На решту шкіл для того, щоб закінчити 10 в цьому році, ще ми шукаємо фінансування, але я впевнений, що завдяки нашим центральним органам влади, нашим міжнародним партнерам нам вдасться знайти, і до кінця цього року 10 шкіл будуть повноцінно працювати на території Запорізької області. Через близькість до фронту, ну а він проходить, нагадаю, для тих, хто, можливо, не знає територію області взагалі, актуальним є питання евакуації. Чи ведуть її? Тобто, чи пропонують взагалі охочим виїхати? Якщо так, то скільки, ну приблизно хоча б людей погоджуються? Який там відсоток, яка частка? Так, дійсно, лінія фронту проходить буквально в 30 кілометрах від нашого обласного центру міста Запоріжжя, а від деяких населених пунктах просто в 5-7 кілометрах, наприклад, від таких населених пунктів, як Оріхів, Гуляйполе, там, де зараз ще проживають наші мешканці, не дивлячись на те, що міста знаходяться під постійним обстрілом. Насправді, всі ті, хто хотіли виїхати з прифронтових населених пунктів, вони цей вибір вже зробили і вони вже виїхали. А що стосується тих мешканців, це приблизно 10%, які залишаються, то, звичайно, їм постійно надходять пропозиції від наших служб, від наших рятувальників, поліцейських, волонтерів щодо евакуації. У абсолютно кожного мешканця прифронтової території є контакт з цією групою з евакуації, але сьогодні великої кількості бажаючих ми не бачимо. Наприклад, за минулий тиждень лише 3 людини погодилось виїхати з прифронтового населеного пункту Гуляйполя. Тож сьогодні ця пропозиція, звичайно, буде актуальною, але великого бажання у наших мешканців немає. Ну і у зв'язку з цим запитаю, чи передбачаєте ви, що ближче до осені евакуаційний потік може збільшитися, ну і через наближення початку навчального року, через наближення опалювального сезону, зими. І чи готова в такому випадку адміністрація до такого можливого зростань, збільшення? Насправді, ми не очікуємо кардинального збільшення щодо евакуації. Повторюсь, всі, хто хотіли, вже виїхали. Але, звичайно, ми готові, що навіть ті 10%, які залишаються у прифронтових населених пунктах, приймуть рішення щодо виїзду. Їм буде забезпечена і евакуація на територію обласного центру, і пропозиція переїхати в більш безпечні регіони нашої держави. Також матеріальна допомога, гуманітарна допомога, тимчасові місця для проживання тих переселенців, евакуйованих з прифронтових територій. Тож, все це ми допоможемо і організуємо. Готовність повністю обласної влади є в цьому, але чи буде на то бажання наших мешканців, подивимось. Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, звісно, за вашу роботу. Це не просто, це Іван Федоров, голова Запорізької обласної адміністрації, був у нас на зв'язку за можливості. Дякую. Нехай день буде добрим для вас. Дякую, навзаєм. На все добре.